Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Далі анонс першої частини програми. На реалізацію програми «Доступні ліки» область в цьому році отримала на 10 мільйонів гривень більше, ніж торік. Скульптура юнака з трояндою може з'явитися у центрі Хмельницького. Два багатофункціональних спортмайданчики почали будувати у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Двоє бійців з Хмельниччини загинули у ніч на 20 червня в районі Попасної на Луганщині. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Андрію Попову з села Морозів Дунаєвецького району було 47. У чоловіка залишилася мама і сестра. Якову Майданюку з села Сахни Летичівського району виповнився 21 рік. Він разом з батьком служив за контрактом у зоні операції Об'єднаних сил. Обидва загиблих – бійці 14-ї окремої механізованої бригади. За яких обставин загинули військові, наразі невідомо. Загиблі Попов Андрій, Дунаєвецький район, село Морозів, 71-го року народження, був домобілізований і до цього часу проходив службу у 14-й бригаді, буде загиблий при виконанні службових обов'язків. На сьогоднішній день тіло доставляють до Мелітополя, там проживають його батьки і там він буде похоронений. Майданюк Яків Олександрович, 12.04.97 року народження, теж служив у 14-й бригаді, загинув при виконанні службових обов'язків, буде загинув сьогодні вночі, тіло буде доставлено на Летичівщину і про час і місце похоронів буде повідомлено додатково. На 10 мільйонів гривень більше, аніж торік, отримала цього року Хмельниччина на реалізацію програми «Доступні ліки». Загалом з державного бюджету на область виділено 33 мільйони 121 тисячу гривень. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Трач. Зросла і кількість аптечних закладів, котрі беруть участь у програмі. Зараз їх 396. А от чи контролюють на Хмельниччині ціни на препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки», розповість Ірина Аріон. Серцеві судини, я мав два інфаркти. Прийшов до лікарки, побалакали, вона дала мені рецепт. Я пішов, купив аптеку, і хорошо мені. 36 аптек долучилися цього року до програми «Доступні ліки» на Хмельниччині. Зараз участь у ній беруть 396 аптечних пунктів. Щоб відшкодувати їм гроші за продаж доступних медпрепаратів, з державного бюджету на цей рік виділили 33 мільйони 121 тисячу гривень. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17 рік у нас виділено 23 мільйони, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, це буде достатньо. Щоб аптеки не влазили в борги таким чином, бо сума була розподілена на, ну, якби, пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускається рецепт. Хмельничанка Світлана Пастернак за програмою «Доступні ліки» купує препарати від гіпертонії. Гіпертонік є, да? То я ще не знаю, чи зараз вона є, ця програма, бо її якось не було. То деякий час мені не виписували, я купляла за свій кошт. Буває, що немає ліків в аптеці, то я чекаю цей рецепт дійсний. Місяць. У Хмельницькому цьогоріч державних коштів на реалізацію програми не вистачає через зростання попиту на доступні ліки. Більше звертаються за цими ліками. Нам на місяць не вистачає тих коштів, які дає держава. Ми вже звертались навіть до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням, можливо, десь перерозподілити ті кошти, може, десь не використовуються, а нам їх не вистачає. Ну, але, на жаль, поки що такої змоги перерозподілити немає. Через те під кінець місяця люди вже дзвонять і кажуть, а от ми не можемо отримати ліки. Ну, дійсно, таке є. І ми стараємося трошки перекривати за рахунок пільгових рецептів. Ну, і це буквально не вистачає десь на 2-3 дні в кінці місяця. Хворі на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та бронхіт. Бронхіальну астму можуть отримати 239 медикаментів за програмою «Доступні ліки». За словами завідувача Хмельницької міської комунальної аптеки Ольги Кадуцької, її закладу держава щомісяця повертає близько 200 тисяч гривень. Влітку цього року пішов спад
дії цієї програми в порівнянні, наприклад, з таким самим періодом минулого року. Поки наразі я не можу сказати причини такого спаду, але рецептів в нас поменшало. Що стосується цінового регулювання, то, власне, по цій програмі аптекам дозволена націнка в межах 15%. Щомісяця моніторинг цін на доступні ліки в аптеках області здійснює Держпродспоживслужба. В травні поточного року суб'єкти господарювання, які здійснює свою діяльність у місті Красилові, завищив рівні торгівельних надбавок від 20 до 190%. На жаль, як таких важелів немає, законом це не передбачено. Навіть якщо я знайшла завищення по торгових надбавках, ніяким чином, ні приписом, ні рішенням про застосування економічних санкцій наказати даного підприємця я не можу. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Макет скульптурної композиції «Очікування», яка може з'явитися у центрі Хмельницького, презентували сьогодні у кінотеатрі «Планета». Як розповів автор ідеї Андрій Олесь, це буде юнак з трояндою, який сидить на лавці і чекає на свою дівчину. Скульптуру виготовлять з бронзи. Її, за словами Андрія Олеся, має зробити майстер зі Львова Василь Здреник. Оскільки обійдеться новий мистецький проєкт та коли планують його реалізувати, дізнавалася Надія Драганчук. Міні-версію скульптурної композиції «Очікування» презентували у Хмельницькому у кінотеатрі «Планета». Саме біля нього може з'явитися нова скульптура. Це юнак з трояндою, який сидить на лавці і чекає на свою дівчину. Ви, жінки, обожнюєте запізнюватись, як би там не було. Чоловікам доводиться чекати. Це та гама почуттів, переживань, напруги, сумніви, які виникають у молодого хлопця, коли він чекає свою дівчину. Оце все має бути реалізоване у цій скульптурній композиції. Оце все має бути реалізоване у цій скульптурній композиції. Під час підготовки цієї композиції автори експериментували з позою хлопця, його одягом та квітами. Зупинились на ескізі, який зображує момент, коли юнак побачив дівчину. За задумом, скульптура буде з бронзи в натуральну величину. Її виконає львівський майстер Василь Здреник. Як розповів автор ідеї Андрій Олесь, ця робота коштуватиме 680 тисяч гривень. Лавку та ліхтар зроблять за гроші обласної фірми «Кіновідеопрокат». Сидіти юнак з трояндою буде ось на цьому місці. Позаду нього також планують розмістити банери з зображенням серця та романтичним віршем. Автором поезії став хмельничанин Ігор Алексюк. Лиш на тебе чекаю. Час невпинний стоїть. А годинник на вежі хай прискорить ту мить, того щастя хвилину, коли з'явишся знов. Щоб мене воскресити, і воскресне любов, я постану з коханням, воно в серці моїм, наче сонце палає вже 100 літ, вже 100 зим. Тож присядь біля мене, хай зупиниться час. Може, справжнє кохання дочекалось тут нас. Мистецький проєкт наразі винесли на громадське обговорення. За словами Андрія Олеся, кожен може запропонувати своє бачення цієї композиції. Пропозиції та зауваження прийматимуть до 1 серпня на сторінці кінотеатру «Планета» у Фейсбук. До цього ми хочемо придумати додаткову легенду. Тобто, якщо дівчина, яка просяде разом з хлопцем на лавку, потре його за коліно, плече, за ніс, то вона в цьому році обов'язково вийде заміж. Про терміни, коли у Хмельницькому встановлять скульптурну композицію, Андрій Олесь не говорить. Каже, наразі шукають інвесторів, які погодилися профінансувати виготовлення бронзового юнака. Надія Драганчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Хмельницький письменник Анатолій Ненцінський отримав обласну премію імені Миколи Федунця. Стрічку про пригоди ведмежати Падінгтона «Просто небо» покажуть у Хмельницькому. Два багатофункціональних спортмайданчики почали будувати у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Хмельницький поет і журналіст Анатолій Ненцінський став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Диплом та винагороду у розмірі 10 тисяч гривень йому присудили за літературне художнє видання «Побачення з собою». Вручення відбулося сьогодні в обласному літературному музеї. Нагадаю, цю щорічну премію за кращу поетичну збірку присуджують 4-й рік поспіль. Нагородження щоразу відбувається 20 червня у День пам'яті Миколи Федунця. Обласному літературному музеї нагороджують лауреата щорічної премії імені Миколи Федунця. Цього року ним став хмельницький поет і журналіст Анатолій Ненцінський.
Лінцівському Анатолію Йосиповичу, члену Національної спілки письменників України, за літературно-художні видання «Побачення собою». Він стає лауреатом цього року. Диплом я вручаю. Оцінивши рівень літературний, тематику, глобальність теми, комісія присудила премію саме Анатолію Ненцінському. Анатолій Йосипович різний у творчості, це дуже важливо. Гумор, сатира, історія, трагедія – все переплелося у його збірці. До книги «Побачення собою» увійшли вибрані поезії і фрагменти творів, над якими автор працював упродовж 40 років. Літературно-художнє видання «Побачення собою» – це друга книга вибраних творів Анатолія Ненцінського. Є вірші вічні, наче дзвони віщі, аж терпнуть душі в піднебеснім віражі. І є душа, що скучила за віршем, якого треба просто для душі. З цією думкою я і уклав нову свою книжку, книгу другу вибраного «Побачення собою». І думаю, що читач оцінить її так, як треба, і прочитає і елітний, і пересічний читач з задоволенням. А головне, чому я думаю, що книжка мені вдалася цього разу, те, що вона удостоїлась премії імені Миколи Федунця. На вручення премії прийшли колеги лауреата, серед яких хмельницька поетеса Ніна Шмурикова-Гаврилюк. Я захоплена його творчістю, тому що вона надзвичайно глибока і тонка. Він надзвичайно тонкий і глибокий лірик. Читати і слухати його твори – це просто величезна насолода. Тираж книги у 100 примірників буде передано у Хмельницькій бібліотеці. Наразі Анатолій Ненцінський працює над створенням третьої збірки вибраних творів. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Від забуття до відкриття. З такою назвою наступної середи, 27 червня, в галереї мистецтв Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відбудеться відкритий захист бакалаврських робіт студентів спеціальності реставрація творів мистецтва. Як повідомили зберігач фондів музею Інна Швець, початок заходу о 10-й годині, вхід вільний. Загалом в експозиції будуть представлені 6 робіт. Це живописні твори, які зберігалися у фондах історичного музею і які були відреставровані студентами нашого Кам'янець-Подільського університету. Загалом будуть іконописні роботи і дві роботи Жудіна. Під час захисту роботи можна буде побачити, потім роботи будуть забрані у фонди, їх будуть вдягати в рами. І вже коли буде формуватися наступна виставка, куди вони потраплять, чи в іконописний зал, чи в зал портретів. За словами Інни Швець, студенти університету за 9 років відреставрували більше сотні творів мистецтва із фондів музею. Вже відреставровано понад 100 робіт. Загалом на сьогоднішній день роботи, які виставлені нас в картині галереї, це і роботи Жудіна, це і іконописні роботи, і також портретні роботи, це всі роботи, які були відреставровані. Зараз на реставрації в нас знаходиться десь понад 50 робіт. Стрічку «Пригоди Паддінгтона 2. Просто неба» і безоплатно зможуть переглянути хмельничани. Показ відбудеться на стадіоні Хмельницького національного університету. Як розповіла співорганізаторка заходу Анастасія Козак, цьогорічний сезон вуличного кіно розпочався 7 червня. Тоді містянам запропонували переглянути мультфільм «Таємниця Коко». «Пригоди Паддінгтона 2» покажуть у четвер, 21 червня. На 9 годину запрошуємо усіх, а плануємо десь почати 9:30, тому що все залежить від заходу сонця. Там якраз екран так розміщений, що останні промені сонця, вони ще на нього потрапляють і, на жаль, не буде видно зображення. Якщо буде дощ, швиденько спробуємо повідомити на представників засобів інформації, що, на жаль, перегляд переноситься, тому що тенденція цього літа, що хочемо протягом літа робити такі перегляди. Бо попередні роки підлаштовувалися в першу чергу під студентів, тому що це був студентський кінотеатр. Якщо в них канікули, то ми, в принципі, вже липень-серпень ці фільми не переглядаємо, а вже вересні, коли ще є хороша погода, ще декілька переглядів є можливість зробити. А цього літа вже, в принципі, хочемо і запрошувати хмельничан, щоб протягом літа кінотеатр функціонував. Два багатофункціональних спортивних майданчики почали будувати на території стадіону «Локомотив», що у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. На них з бюджету міста виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Будівельні роботи розпочали вчора. Коли майданчики планують здати в експлуатацію, дізнавалася Наталя Сідова.
Це стадіон «Локомотив» у мікрорайоні Гречани, що у Хмельницькому. Саме тут почали будувати два багатофункціональних спортивних майданчики. Вони розташовуватимуться на території спортивно-культурного центру «Плоскирів». Можна буде займатися багатьма видами спорту з сучасним гумовим покриттям, там будуть сучасні конструкції для баскетбольні, можна буде проводити змагання як міського, так і всеукраїнського рівня на цих майданчиках. Там ще буде облаштовано волейбольний майданчик і майданчик для гри у теніс. На будівництво двох багатофункціональних спортивних майданчиків на стадіоні «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани Хмельницького, з міського бюджету виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Роботи розпочали вчора, завершити їх планують до 1 жовтня. Так як це будується за кошти міського бюджету, так відповідно це для наших людей, для мешканців нашого мікрорайону, для гуртків, які там будуть займатися. В нашому мікрорайоні це взагалі єдиний майданчик планується побудувати, який буде європейського зразка і єдиний взагалі, і не європейського зразка. Новий майданчик буде огорожений забором, але це він огорожений не для того, щоб туди нікого там не пускати, так, а для того, щоб зберегти те, що ми побудуємо. Будівництво таких майданчиків дасть змогу тим людям, які хочуть тренуватися, але немає де. Я і сам полюбляю займатися спортом, і на турніки ходити, і грати в баскетбол, футбол, тому я тільки за. Мікрорайон Гречани однозначно потрібні такі спортивні майданчики. Якщо буде спортивний майданчик, то це хорошо, добре. Я на тій стороні живу, навіть з тої сторони ми приходимо вже раз тут з дітьми, щоб діти тут займалися. Наступного року поруч із новозбудованими багатофункціональними майданчиками планують облаштувати поле для міні-футболу, провести освітлення і благоустрій території. Це коштуватиме 3 мільйони 700 тисяч гривень. Загалом цього року у Хмельницькому збудували 3 спортивних майданчики. До кінця року, окрім двох майданчиків у Гречанах, планують збудувати ще 3. Наталія Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.